зернова криза. Як розв'язати проблеми із Польщею? Військові квитки у дії чи запровадять і повістки через застосунок? Та міста без гарячої води. Чому уряд посадив тепловиків на шпагат? Головні новини 7 вересня. Замить в ефірі 33-го телеканалу. У студії Сніжана Мазур. Атакували трьома десятками шахедів. Вночі окупанти випустили по Сумщині та Одещині декілька груп ударних БПЛА. Силами повітряної оборони вдалося знищити 25 дронів із 33. Більшість з них летіла саме на південь країни. За останні 5 днів це вже четвертий обстріл Ізмаїльського району. Внаслідок удару пошкоджені об'єкти припортової та цивільної інфраструктури, адмінбудівля та елеватор. Поранення отримав один чоловік. Атаковано в черговий раз Одещину, саме південні райони Одеської області, там де зосереджена і портова інфраструктура, і власне зернова індустрія. Тому власне ми розуміємо, що ворог і надалі продовжує власне бити по цьому саме промисловому сектору і щоразу зосереджує туди свої безпілотники. Вони застосовують різні маршрути, різні напрямки. Шахеди, як ви знаєте, літають власне кілька груп, як і цієї ночі. Ті групи шахедів можуть злітатися із двох-трьох БПЛА, навіть одного там інколи, і вибирають різні маршрути для того, щоб роззосередити увагу протиповітряної оборони, для того, щоб якомога більше цих баражуючих боєприпасів долітали до своїх цілей. Бавовняна ніч на Росії. Дрони атакували одразу три області країни. Агресорка і так у Ростові повідомляли щонайменше про три вибухи. Один із безпілотників впав за містом, ще один у самісінькому центрі. Ймовірно, намагався поцілити у будівлю штабу Південного військового округу. Біля нього спалахнула машина, на яку посипалися уламки. Долетіли БПЛА і до Московської області. Гучно було біля литовища Жуковський. Тамтешня влада запевняє, всі повітряні цілі ліквідували, вибито скло та пошкоджені автівки. Ще три дрони зафіксували у небі над Брянськом. Рештки впали на залізничний вокзал. Там кричали люди, чтобы отходили, там типа баллоны, видимо, газовые баллоны. Перший від початку війни суд ЄС зняв санкції з російського бізнесмена, гендиректора «Озонгруп» Олександра Шульгіна. Він став першим, кому вдалося досягнути такого рішення. Раніше це могли зробити лише члени сімей підсанкційних осіб, наприклад, мати засновника ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина чи дружина Михайла Фрідмана. Олександр Шульгін керував компанією з 2017 року і пішов у відставку у квітні 2022. Якраз тоді Євросоюз і запровадив проти нього обмеження. В апеляції він заявив, що не є впливовим бізнесменом, яким його назвали у списку Ради ЄС. Враховуючи те, що ця людина, по-перше, вона там давно в Росії не проживає, по-друге, одразу після 24 лютого 2022 року формально чи дійсно повиходила із ряду бізнесів Російської Федерації, в зв'язку з тим, що не знайшли, власне, будь-яких інших підтверджуючих доказів, що вона фінансує армію Росії, власне, вона якимось чином отримує державні замовлення. Тобто цього зв'язку, на якому базувалися, власне, положення проведення санкцій, то таких випадків, думаю, що ближчим часом побільшає, тому що під час безпосереднього введення санкцій ніхто особливо, ну так би мовити, не заморочувався обґрунтовувати, чому саме оцей перелік людей. То якщо мова йде про умовно заарештовану яхту, яка стояла на приколі в порту, то, мабуть, тут не буде жодних компенсацій. Якщо мова йде про заморожені кошти на рахунках, тут можливі питання, принаймні, навіть щодо активів, які сьогодні відповідно є суверенними російськими активами, які заморожені на території Європейського Союзу, на них, наприклад, продовжують нараховуватися відсотки. От думаю, що у випадках олігархів цих приблизно та сама ситуація, і просто ті відсотки, які були нараховані банками на ці арештовані заморожені кошти, вони просто будуть власнику власне виплачені, і про збитки говорити тут буде неможливо. Повна цифровізація
Перепрошую, новопризначений міністр оборони України Рустем Умєров анонсував зміни в підконтрольній йому системі. Серед них – впровадження реєстру призовників та електронного військового квитка. Ця тема на перших шпальтах уже давно. В грудні 2022-го Кабмін ухвалив постанову, яка передбачає додавання документа в дію. Та чи будуть військові зобов'язані в майбутньому отримувати повістки через застосунок, розповість моя колега. Завдання – цифровізувати всі процеси, запустити єдиний реєстр призовників, який унеможливить будь-які корупційні ризики. Амбітні плани новопризначеного голови Міноборони. Рустем Умєров заявив, що активно працюватиме над цифровізацією сервісів, які стосуються військових та призовників. Серед них – впровадження електронного військового квитка. Все, що можна оцифрувати, маємо оцифрувати. Вся інформація про воїна має бути в діджитал. Електронний військовий квиток, цифровізація ВЛК та шпиталів, електронний журнал, звіт для військових. Тема не нова. Ще у грудні 2022-го Кабмін ухвалив постанову, яка передбачає, що облік військовозобов'язаних має бути цифровізований у єдиному державному реєстрі призовників. Відтак має з'явитися електронний військовий квиток. Це пов'язано із тим, що коли ти змінюєш своє місце проживання, колишню прописку, то раніше треба було поїхати в військомат, знятися з обліку, приїхати в новий, стати на облік. Зараз того вже не треба точно робити, тому що під час зміни місця проживання дія і наша система автоматично повідомить Міністерство оборони про твою нову адресу. От в цьому якраз питання обліку і полягає. Українці певні, така послуга буде корисною, звісно, якщо повістки не надходитимуть. Якщо брати інший бік, то незручно. І чи хотіла би, щоб вам, до прикладу, повістка і ваш військовий квиток знаходився у дії? Нормально. Нормально. Зручніше? Ну, це цифровізація. Ми к цьому йдемо. Я дією не користуюся. Не користуюся? Ні. Для вас було би незручно? Нам не цікаво, мені не потрібно. Спокійно, якраз туди і направляюся. То це було б значно зручніше і не потрібно звичайно ходити? Звичайно. Підтримуйте таку ініціативу? Так. Ну, то би зручно було в дію приїдати, все. Не потрібно нікуди ходити? Ну, не треба від військкомату. Ця інформація сколихнула громадськість. У суспільстві переконані, новації потрібні для надсилання онлайн-повістки. Раніше міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявляв, псувати репутацію застосунку цим не планують. Дія створюється для того, щоб стати найкращим сервісом для громадян в світі. І ми робимо, знаєте, там по молекулам збираємо там кожен продукт, щоб він сподобався українцям, тестуємо, вибудовуємо репутацію дії. І я думаю, що просто там повістки можуть нанести такий удар по бренду. Юрист Ростислав Кравець зазначив, щоб розсилати повістки через дію, необхідно внести зміни до чинного законодавства. А це довготривала й об'ємна робота. Для того, щоб створити безпосередньо можливості вручення повісток через систему дії, потрібно принципово змінювати діюче законодавство. Тому що на сьогоднішній день, по-перше, немає жодних зобов'язань встановлювати цю систему дії. Нема жодних зобов'язань щось там перевіряти. Нема жодних законів, які б передбачали можливість вручення процесуальних документів через систему дії і, знову ж таки, обов'язковість і знаходження у кожного громадянина України. За словами IT-фахівців, технічно запровадити таку функцію у дії доволі легко. Повістки в дії, як і військовий квиток в дії – це не тільки можливо, а це реально, і це реально зробити швидко. А от за словами Михайла Федорова, часу на це знадобиться чимало. Цього неможливо зробити, поки немає реєстру військовозобов'язаних якісного. Цього неможливо зробити, поки до реєстру ідентифікатору, який є в реєстрі, не прив'язаний верифікований номер телефону. У нас немає верифікації номера телефону і особи в державі. Тому технічно, я не говорю зараз про конституцію, постанови, технічно це неможливо зробити. Юлія Васильєва, новини, 33 канал. Виплатам бути Верховна Рада України у другому читанні проголосувала за законопроєкт, який стосується відшкодування військовослужбовцям коштів за невикористану відпустку. У разі загибелі захисника родичі зможуть отримати гроші за усі роки його служби. Це стосується поліцейських і рятувальників. Раніше такої норми в законодавстві не було. Ми вирішуємо питання спільно з військовими. Цей законопроект, який ми ухвалили в другому читанні, він стосується виплат і компенсації військовослужбовцям і поліцейським за невикористану відпустку. В тому числі цей законопроект, який, я вірю, стане законом, він
вирішує проблему виплати невикористаної відпустки військовослужбовцям і поліцейським, які, на жаль, загинули. Він унормовує виплату членам родин цю заборгованість, яка раніше не могла виплатитись, бо не було законодавчого забезпечення. Коридор працює. Наразі 4 українських судна зі збіжжям пройшли альтернативні зернові шляхи, визначені військово-морськими силами найбезпечнішими. Наразі наші військовослужбовці роблять усе необхідне, щоб прикрити судна, які покидають порти Одещини. Якщо позитивних щодо виходу цивільних з наших портів на південному узбережжі, кризи на території Чорного моря, один знаходиться в портах Румунії, це у нього була точка, як він планово мав зайти. Тому так, цей коридор працює, він визначений військово-морськими силами Збройних сил України як найбільш безпечний. В нашій зоні відповідальності Збройні сили роблять все необхідне для того, щоб забезпечити безпеку цих суден. І відповідно ми готові до викликів, які можуть відбутися. Принагідно нагадую, що у південно-західній частині Чорного моря наразі російські окупанти відсутні. Просто політика і нічого особистого. ЄС не підтримує ембарго на імпорт українського зерна. Східною Європою, пише видання «Політико». На зустрічі з Єврокомісією посли із 22 держав розкритикували ідею продовження обмежень проти української продукції. Зокрема, Франція та Німеччина були одними з головних супротивників заборони, а рішення Польщі і надалі не пропускати вантажі зі збіжжям з України спричинене внутрішньою політикою. Так Варшава готується до виборів у жовтні. Срок дії обмеження спливає вже за тиждень. Що далі, обговоримо із політологом Олексієм Якубіним. Вітаю вас, пане Олексію. Дякую за запрошення, як завжди. Раді вас завжди бачити. Переговори у Брюсселі ще тривають щодо українського зерна. Поки що не зрозуміло, який буде результат, але все ж таки, за яких умов наші сусіди все-таки зможуть повернути експорт? Ну і наступне питання, якщо ні, то що тоді? Ну, ми бачимо, що справді зараз Польща дуже активно вступила в виборчу кампанію, і польські політики, вони, по суті, використовують тему, пов'язану з українським аграрним експортом всередині країни. Да? Ну, не секрет, що, власне кажучи, для правлячої партії, де відрив від громадянської платформи є не такий великий, не втратити голоси польських фермерів є надважливо. І, власне кажучи, це, по суті, сотні тисяч виборців, і тому, власне, вони зайняли таку, я б сказав би, безкомпромісну і дещо безпрецедентну позицію, коли, скажімо так, незважаючи на позицію Брюсселю, незважаючи на зону вільної асоціації, яка у нас є, зону вільної торгівлі і так далі, вони почали вводити ці обмеження. Власне, ми знаємо, що зараз наша позиція полягає в тому, що, знаєте, ми намагаємось тут на Польщу з одного боку вплинути через, скажімо так, м'яку силу, тобто через переговорну позицію, щоб Польща все ж таки, знов таки, вони ж бачать, що ми знаходимо ситуацію війни, що для нас зараз через дії Росії критично важливо відновити аграрний експорт, зерновий експорт. Тобто це м'яка сила наші переговори. Але з іншого боку, я не виключаю, що можливо нам в подальшому, якщо ця ситуація не зміниться, а схоже, що польські політики все ж таки наразі вони хочуть, знаєте, як мінімум до виборів цю тему і далі притримувати, то тоді нам доведеться справді використати певний арбітраж. Я думаю, що частково арбітраж може бути з боку Європейського Союзу, але і питання, наприклад, звернення до світової організації торгівлі теж може бути. Зрозуміло, що це не буде швидко, і може так статися, знаєте, що Польща після виборів, вона сама буде готова вже тоді відмінити польські політики, відмінити ці певні обмеження, або нам запропонувати якісь компромітні рішення, наприклад, оці своєрідні аграрні коридори, як би ми могли б вивозити наше збіжжя. Але поки що так, це все виглядає так, ну, скажімо так, ми розуміємо поляків, ми розуміємо, що у правлячої партії вибори, але з іншого боку, тут ми страждаємо теж. Бо ми не можемо нашу аграрну продукцію потрібним чином експортувати. Якщо продовжувати тему із Польщею, то глядачі пишуть, що польські фермери справді дуже важливий електрократ для тамтешніх політиків, але наскільки їхня позиція от є обґрунтованою? Дивіться, тут, скажімо так, був набір факторів.
Я нагадаю, що коли ми почали активно використовувати цей сухопутний аграрний коридор, тобто після ще навіть до початку існування зернової ініціативи, ми, власне кажучи, наші аграрні виробники активно ним користувалися, перевозили через Польщу, але, на жаль, були, наскільки ми знаємо, деякі, не зовсім, мабуть, сумлінні аграрні виробники, які почали замість того, щоб вивозити кінцевим споживачам, десь, наприклад, почати продавати в Польщі збіжжя. Це вплинуло на ціни на продовольство в Польщі. Це пізніше викликало позицію уряду. Знову таки, це ще було, якщо ми згадаємо цю історію, ще навесні, коли, власне, зернова угода ще діяла, тобто ми могли морським шляхом перевозити. Знову таки, ми тоді врахували ці моменти, наскільки я розумію, в тому числі наш уряд врахував занепокоєння польської сторони і були запропоновані, певні може відбуватися, тобто що ми використовуємо територію безпосередньо Польщі для того, як через коридор вивозити це збіжжя до, власне кажучи, країн, які хочуть його купити, але, скажімо так, навіть ми були готові, наскільки я пам'ятаю, були такі пропозиції, що опломбовуються ці вагони або вантажівки, і просто територію Польщі ці всі речі провозяться, щоб вони продавалися на території Польщі. Частина східноєвропейських країн, які теж такі занепокоєння висловлювали, їх ця позиція вдовольнила, але, згадайте, тоді Польща, вона на це не зовсім погодилась, і, знов-таки, в Польщі почалися умовно вибори, так? Але, я ще раз підкреслюю, що це було навіть тоді, коли у нас ще зернова угода діяла, і ми могли мільйони тонн нашого збіжжя, наприклад, вивозити через морські порти. Зараз же ситуація набагато погіршилась, тому що ми бачимо, що відбувається з зернова угода зупинена. По суті, ми намагаємось налагодити експорт там через річкові порти, які постійно майже кожного дня Росія обстрілює. Так, тобто ситуація погіршилась, по суті, залізничний шлях. Пане Олексію. По суті, автомобільний шлях і залізничний – це, власне, ті альтернативні маршрути, які у нас наразі є. І тут Польща почалася, скажімо так, активна політика. І це незважаючи на те, що просто ми знаємо, що і Україна представляла на міжнародних форумах, ми багато говорили із поляками, ми знаємо, що і профільні економічні наші представники зверталися до Польщі з цього приводу, щоб вони враховували реальну ситуацію, яка є. Зеленський вже підтвердив, що Україна все-таки звернеться до міжнародного арбітражу, якщо все-таки ЄС продовжить заборону на імпорт українського зерна. Про що безпосередньо тут йдеться і які норми все-таки порушують наші партнери? Дивіться, насправді, виходить, Польща в односторонньому порядку вводить ці обмеження. Давайте не забувати, що, окей, якщо Польща говорить, через війну ми почали, нам спростили можливості ввезення аграрної продукції на території Європейського Союзу, і Польща говоритиме ці, дуже перепрошую, що тепер ці обмеження, так, через, власне кажучи, те, що от Україна так спокійно ввозила продукцію. Але якщо ми повертаємось тепер до зони вільної торгівлі, то там обмеження не передбачені в односторонньому порядку. Тобто там передбачені квоти. Добре, Польща говорить про те, що вони не підтримують зараз обмеження. Тобто вони не підтримують вільний доступ. Так давайте тоді повернемось до ситуації з квотами. Тобто, тому що модель з квотами, вона дозволяє нам хоча б якусь частину аграрної продукції, по суті, ввозити. Тобто тут, по суті, з боку Польщі є порушення правил вільної торгівлі. Я так розумію, що у Зеленського якраз про це йдеться, і, власне, в Офісі Президента, ми знаємо, там і економічний блок, Ростислав Шурма, тобто вони всі, власне, скоріше будуть базуватися свою позицію на цій моделі. Що Польща тут, вона, по суті, в односторонньому порядку, не повідомивши, не узгодивши це з Брюсселем, тим паче і з нами, вона, по суті, якби нівелює зону вільної торгівлі, яка є між нашими країнами. Дуже дякую, пане Олексію, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, ми спілкувалися з політологом Олексієм Якубіним. Програма ментального здоров'я у Києві пройшов третій саміт перших леді та джентльменів. Цьогоріч він присвячений психічному стану людей. Участь у заході взяли представники кількох десятків країн світу у різних форматах.
Хтось приїхав особисто, інші долучилися до зустрічі онлайн. Деталі у сюжеті. Ментальне здоров'я, стійкість і вразливість майбутнього. Під такою назвою у столиці пройшов третій саміт перших леді та джентльменів. Відкривала зустріч Олена Зеленська. За її словами, кожна друга людина у світі відчуває на собі вплив війни, розв'язаної Росією. Про це свідчать дослідження, проведені в 11 країнах. Психологічна стійкість – це здатність проходити через випробування і жити повноцінним життям. Особиста стійкість кожної окремої людини складає стійкість суспільства. Через людину до родини, від родини до громади, колективу, зрештою до всієї країни. Тому немає більш стратегічного завдання для країни, ніж створити умови для стійкості кожної окремої людини. Саміт складався із трьох панелей. На першій обговорили, як дбати про ментальне здоров'я та плекати стійкість. На другій – вплив війни на психологічний стан. Третю присвятили молоді її хвилюванням через війну та кризи. Тільки один з 50 українців наважується чи просить про психологічну допомогу. Але 52% людей сказали, що їм допомагають людські зв'язки між людьми, дружні зв'язки, коли вони розмовляють, коли вони співпрацюють. За словами президента Володимира Зеленського, саміт став своєрідним майданчиком для координації м'якої сили України та держав-партнерів. Переконаний, цей формат показує світу, наскільки значний потенціал у людей, які напряму не керують інституціями, але володіють потужністю щирості. Перші леді та джентльмени держав, хоч і не є політиками в загальноприйнятному сенсі, але часто знаходять такі аргументи, знаходять таку тональність, які політикам дійсно недоступні. І це спрацьовує. Відвідав зустріч і держсекретар США Ентоні Блінкен. За його словами, Сполучені Штати зобов'язалися допомагати Україні з лікуванням ментального здоров'я під час збройної агресії та після закінчення війни. Він зазначив, що його країна від початку повномасштабного вторгнення надала 36 мільярдів доларів для забезпечення доступу українців до послуг психологічної допомоги. Досить часто ми маємо справу з стражданнями, яких ми вочевидь не бачимо, які дуже важко вимрити. Говорить, що більше половини українців постраждали від травм війни, від травм військових злочинів, які коються в Україні. Результатом третього саміту перших леді та джентльменів стало підписання спільної заяви українського МОЗу та 14 країн щодо розвитку медичного партнерства. Окремо також ухвалили меморандум про співпрацю між українськими закладами охорони здоров'я та лікарнями з різних куточків світу. 25 медичних партнерств. 25 українських лікарень знайшли своїх партнерів за межами нашої країни. Сьогодні на саміті присутні 13 керівників закладів охорони здоров'я за меж нашої країни. Сьогодні вони спілкуються в рамках саміту з нашими керівниками закладами, обмінюються досвідом і запускають міжнародне медичне партнерство. Катерина Шевчук, новини, 33 канал. Люди просять вето. Військовослужбовець Олександр Япченко створив петицію до президента Володимира Зеленського з вимогою повернути до парламенту законопроєкт про декларації відкритий реєстр майнових звітів чиновників. На порталі документ з'явився о 17:00, а близько 8 години вже були необхідні для розгляду 25 тисяч підписів. Наразі їх кількість удвічі більша. Ця петиція була створена заради досягнення справедливості. Тому що в моєму розумінні є геть несправедливою ситуацією, коли суспільство докладає надзусиль, аби перемогти у цій війні. Це проявляється в щоденних донатах. Натомість ті, кому це суспільство дало повноваження, дозволяють собі ховати свої статки. Ті, хто отримали від суспільства повноваження, вважають, що не потрібно показувати свої статки і прикриваються при цьому війною. Це вкрай несправедлива конструкція. Саме це і було причиною, що я написав цю петицію.
Чому українці підтримують автора петиції проти рішення нардепів, питали наші журналісти. Відповідь людей. Я за них би взагалі, мабуть, не голосував, тому що там такі люди йдуть, що вони не потрібні там. Ну, я б розглядав це, як вони ховають своє майно і захищають себе та друзів. Дуже погано. Все має бути, як кажуть, прозоро. Так. Хочу сказати, це неправильно. Повинні всі голосувати. Все має бути, як прозоро, 100% голосування. Нарушення прав чоловіка. Це недопустимо. Це якщо у нас ми формуємо прозору систему у нашому государстві, значить, це має бути відкрите на обговорення людей. Це недопустимо. Це не повинно такі люди бути там. Таке витворяють, що люди всі вже всіх терпіти не можуть. Ну, але куди вони дінуться, як вони злодії? Як ми сьогодні живемо, да, ми просто звичайні люди. І не скривають відкрите, взагалі не все. А вони скривають свої. Чого це вдруг? Ну, чим він краще мене? Давно треба зробити. Щоб ми бачили. Щоб ми бачили, що в них відбувається. Того, що кожен українець зараз під контролем. Вони хочуть правительство наше контролювати абсолютно. Перебіг всіх грошей і кожної копійки. То так само відкрито має бути і депутатська. Ситуація критична. Міжгалузева асоціація «Укртеплокомуненерго» б'є на сполох. Якщо уряд не врегулює постачання газу тепловикам, в оселях українців зникне централізоване гаряче водопостачання. Проблема виникла ще наприкінці минулого місяця. Тоді Кабмін запровадив механізм перерахування з поточних рахунків підприємств-постачальників, відкритих в банківських установах, коштів за спожиту теплову енергію, отриманих від клієнтів на рахунки, відкриті в органах Державної казначейської служби України. Там їх ділять 65% йдуть Нафтогазу, 35% – тепловикам. І ті гроші можуть витрачати тільки на чітко визначені пріоритети. Новація набрала чинності 1 вересня, однак досі не розроблені та не укладені договори між комерційними банками та підприємствами «Теплокомуненерго», які б забезпечили відповідне перерахування коштів. Більше дізнаємося в Олександра Душенка, директора комунального підприємства «Тепловик» Староконстантинівської міської ради. Доброго вітаю дня. Вас, пане Олександре. Давайте дійсно, уряд прийняв постанову 896 22 серпня, але вона не є досконалою, на наш погляд, тому що банки не встигли розробити примірні договори, і ми їх не встигли підписати. Це все робилося достатньо швидко, але не встигли. І з 1 вересня наше підприємство було змушено припинити подачу гарячої води для населення, тому що у нас немає на майданчику споживачів газу. Закінчився договір і нас звідти убрали. Для того, щоб там з'явитися, нам потрібно заключити договір з Нафтогазом, ми це зробили. Відкрити в казначействі рахунки, ми це також зробили. Підписати договір з банком, щоб він перераховував кошти до казначейського, на казначейський рахунок. Це відбулося тільки сьогодні. А вже 7 число і 7 днів люди без гарячої води – це терпить, це неподобство. Які пропозиції ще щодо змін мають саме тепловики? Тепловики просять поліпшити ці умови для того, щоб ми могли користуватися. По-перше, у нас є різниця в тарифах на всю Україну 36 мільярдів гривень. Держава винна тепловикам, які могли би цими грошима розрахуватися за газ і не мати боргів. Тоді не потрібно було би блокувати рахунки, подавати до суду і таке інше. На прикладі Старокостянтинова у нас борг за газ 56 мільйонів гривень, а різниця в тарифах 90. Тобто держава нам винна набагато більше, ніж ми винні за газ. І це не наша провина, що держава не знайшла кошти і можливість заплатити. Треба розрахуватися з різниці в тарифах, треба спростити цей механізм для того, щоб ми могли користуватися тими коштами, що ми заробили. Нам потрібно робити ремонти, нам потрібно робити, будуть зимою і аварійні якісь ремонти, треба виплачувати зарплату, розраховувати за електроенергію, за розподіл природного газу. Є багато статей витрат, куди нам потрібно тратити кошти. А казначейство зі своїми правилами витрачання і за своєю черговістю списання, воно буде робити це досить повільно. Зараз зовсім це не робиться. І що робити підприємствам в даному випадку, ми навіть не знаємо.
Якими були саме умови меморандуму про непідняття тарифів населенню? Меморандум заключав уряд, президент країни з міськими властями, з мерами городів, міст наших. І умови меморандуму були такі, що міські власті не піднімають тарифи для населення, а держава зобов'язується компенсувати всі збитки, які будуть понесені з наданням такої послуги теплопостачання для населення. Міські ради виконали свої зобов'язання, вони не підвищували тарифи. Пару років не підвищували, бо був меморандум, потім почалося повномасштабне вторгнення, війна, і не підвищували тарифи до сих пір. Наприклад, в Старокостянтинові діє тариф, застосовується тариф, який був затверджений у 2018 році. З тих пір здорожчало все, ми це бачимо, що все стало дорожче. Якісь елементи для ремонту, податки виросли, електроенергія здорожчала, а тарифи залишились незмінними. Тому держава має це компенсувати, то, що вона зобов'язалась, взяла на себе зобов'язання, але цього не відбувається. Якими все-таки мали бути би за ринковими цінами? Якщо все залежить від ціни на газ. Якщо нам дають гарну ціну на газ, то у нас буде гарна ціна на тарифи. Тому що тарифи складають біля 60 або 70% від собівартості від того тарифу. На сьогоднішній день, якщо порахувати ті ціни, які нам дають, з тими цінами на електроенергію, на розподіл, то тарифи для населення могли би бути близько 3000 гривень замість 1746. Які ми застосовуємо. Дуже дякую вам, пане Олександре, що ви доєдналися до нашого ефіру. Я нагадаю, ми спілкувалися з Олександром Душенком, директором комунального підприємства «Тепловик» Старокостянтинівської міської ради. Вимагав гроші за лікування, на Шепетівщині затримали лікаря, який за 20 тисяч гривень обіцяв ув'язненому надати медичну допомогу. Потерпілому мали ампутувати кінцівку. Медик змушував чоловіка заплатити 5 тисяч гривень за належне лікування після операції. Ще 15 хотів за оформлення довідки про інвалідність. Як встановили правоохоронці в процесі розслідування та документування злочину, посадовець впродовж декількох місяців вимагав та отримував кошти від засудженого, який потребував термінового лікування, а саме йому мали ампутувати недіючу кінцівку та встановити групу інвалідності. Врешті його затримали після того, як він отримав від засудженого 15 тисяч гривень. Державному службовцю наразі оголошено підозри одразу за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 3 статті 369 з позначкою 2 одержання неправомірної вигоди для себе чи особи за вплив на прийняття рішення особою повноваженою на виконання функцій держави. Також за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. А наразі вже вирішено питання про відсторонення цієї особи від посади. Пристосувалися до війни. Цього року в Україні офлайн навчатимуться на 500 тисяч школярів більше, ніж минулого. У змішаному форматі 1 200 000 учнів, ще 1 000 000 суто онлайн. За словами співзасновниці громадської організації «Смарт-освіта» Івани Коберник, черга дистанційку у рівень знань дітвори низький. Тому треба реформувати саме освітню сферу. Навіть перед початком Великої війни дані ЗНО показували, що у нас 30% дітей випускаються без базових знань з математики. Я спілкувалася з викладачами коледжів, технікумів, тих, до яких йдуть після 9 класу. І вони кажуть, ви розумієте, на нас приходять після 9 класу на якісь там технічні спеціальності, ще щось в коледжі, технікуми, діти, які не знають таблички множення. Вони не можуть в голові перемножити швидко цифри. Це програма навіть не 7-го, вони не 7-й, 8-й клас втрачені. Це 3-й клас, де вони повинні вже швидко рахувати табличку множення. Правда така, що якщо ти один твір не прочитала, то ти другий зможеш прочитати і якось проаналізувати. А в математиці, якщо ти якусь тему не вивчила, ти потім вже не можеш нічого, до тебе немає на чому надбудовувати. Та? І ось цю проблему, звичайно, а ми заходили в наступні навчальні роки, роблячи вигляд, що діти засвоїли програму попереднього. А якщо вони її не засвоїли, то все, вони сидять на уроці, вони взагалі не розуміють, що на математиці відбувається. Розумієте, а це ж логічне мислення, це здатність, я вже мочу про базові математичні компетенції, та? Які втрачені, на превеликий жаль. Тому ось тут адекватний моніторинг, причому там зараз були деякі
деякі спроби, і Державна служба якості освіти робила там такий загальний моніторинг, та? Але нам же потрібен цей моніторинг, який оцінить кожну конкретну дитину. Підбили підсумки. Інформаційний освітній ресурс «Освіта.ua» оприлюднив рейтинг загальноосвітніх шкіл Хмельницького за результатами НМТ 2023 року. Місця розраховували на підставі середнього балу з усіх предметів та з урахуванням загальної кількості складених тестів випускниками кожної школи. Хто у лідерах, а хто посазад їх, розкажемо за мить. Ліцей номер 1 у Хмельницькому на першому місці. Інформаційний освітній ресурс «Освіта.ua» оприлюднив рейтинг загальноосвітніх шкіл за результатами НМТ 2023 року. Серед 78 учнів першого ліцею на 200 балів завдання виконали 4 випускники. Минулого року таких було 18. За словами директора, тести стали складнішими. В цьому році завдання вже були, скажімо так, проведені більше у відповідність до тих вимог, які є. І 4 учні от у нашому закладі. Тести стали складніші, вони стали якісніші, і, як на нашу думку, і думку більшості педагогів, це є зрозумілим і правильним. Найкраще цьогоріч склали українську мову, історію та математику. З останнього предмета в учнів щотижня було по 9 уроків. За словами вчительки Тетяни Матощук, результатам не здивувалася. Переконана, якби навчальний процес постійно проходив офлайн, бали були б ще вищими. В загальному дуже гарні результати. Є і 196, 198 балів, і 188 – різні результати. Є 4 дитини, які одну помилку зробили, тобто втратили знак мінус. У відповіді, до прикладу, мінус 2, вони написали 2. Ну, тобто я рахую, що це достатньо високий результат. Друге місце посів ліцей других-третіх ступенів Хмельницької обласної ради. У закладі склали тест значно більше учнів – 178. 200-бальників кількість така ж – 4. Результат тішить, але хотілося кращого. Ми, власне, сподівалися на те, що ми залишимося як мінімум в топ-200, хоча хотілося бути в топ-100. Ну, результат є результат. За словами директора закладу, формула, за якою визначають місце, не зовсім справедлива. Якщо подивитися в цей топ-200, да, є навчальні заклади, де вони входять у топ-10, а складали НМТ лише 8 чоловік. Тому, коли брати тих 8, де, можливо, з кожною з дитиною працював репетитор, да? І якщо брати кількість випускників нашого ліцею, а це 187, то різниця є. А третє місце за ліцеєм номер 11. Донедавна другої гімназії. Зі 122 випускників троє отримали найвищий бал з історії, хоча здобували знання у математичному класі. За словами директора, водночас і вчителя, значну роль відіграє керівник та методика навчання. Викладання історії – це надзвичайно важливий емоційний і надзвичайно важливий фактор професійний педагога, бо коли діти бачать, що вчитель не просто розказує якусь чи іншу історію, а він це говорить з емоціями, він це говорить з серцем, він це говорить з відчуттям причетності до того, що він розказує. Це не може дітей не торкнути. Найнижче ж у списку розташувалися спеціалізована ЗОШ перших-третіх ступенів номер 7, номер 13 імені Михайла Чекмана та спортивний ліцей. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький, новини, 33-й телеканал. Такими були останні новини. Більше інформації завжди знайдете на наших сторінках в соціальних мережах. Обов'язково підписуйтесь на оновлення та до зустрічі уже завтра.